Христос хрещається у річці Йордан. Вперше за новим стилем 6 січня християни відзначили одне з трьох найбільших свят – водохреща. Цього дня віруючі відзначають проведення обряду хрещення 30-річного Ісуса Христа у річці Йордан. Провів цей ритуал пророк Іоанн Предтеча, який після подій отримав прізвище Хреститель. У храмах на хрещення Господнє служать святкову літургію, яка завершується великим освяченням води. Вся церква Христова нам так вітає Христа, котрий прийшов на ріку Йордан. Хоч він не був грішним і не потребував очищення, але він приходить, як кажуть святі отці, забрати гріхи цього світу. Це починається його таке публічне служіння, його місія. Він розпочинає звідти з Йордана. І відтоді вже Іоанн Хреститель говорить мені належить маліти, а йому збільшуватися Христу. Богоявлення – так ще називають свято хрещення Господнього. Зазвичай святкують 3 дні. Його, як і на Різдво, розпочинає пісна «Кутя на святвечір». Далі – день самого водохреща або Йордан. І наступний день – Іоанна Хрестителя. Підготовлюємося до цього свята. Напередодні був строгий піст, де люди, як завжди, віруючі люди перед великим святом налаштовують себе душевно, відмовляючись від певних речей цього світу, побажань цього світу. Вони направляють свої духовні сили для того, щоб, як і в цьому святі, оновитися. Так? І через святе непокаяння, причастя, і в тому числі Йорданською водою, яке віднайти ту близькість із Господом через Святого Духа. У цей день християни згадують і власне хрещення, адже саме цей обряд об'єднав нас із Господом. Ми згадуємо також і своє хрещення, наскільки нам розповідають про нього наші хресні батьки чи рідні, символ нашого синівства і належності до Божої родини. Бо саме через хрещення, як казав сам Христос, від води і Духа Святого людина унаслідує Царство Небесне. За доброю традицією, після відвідування храму та освячення води, віряни несуть її до своїх домівок та окроплюють нею будинок, аби упродовж року у хатах українців був мир, злагода та Боже благословення. В нашій церкві, особливо тут на Закарпатті, є така традиція, побожна традиція, що після відвідування храмів цього дня, наступні дні є освячення домів або хатів. Як самі люди говорять, хижа не церков, да? І бувають різні ситуації, складнощі, труднощі, в тому числі не дуже гарні. І ось ця традиція, щоб раз у рік, да, саме на водоші, коли вода освячена має дуже велику силу, навіть очищувати самі нечисті місця, священники з благословенням йде по хатам, щоб окропити і прогнати всю ту нечистоту, всю зло. Віряни з особливою радістю в цей день приходять до церкви. Зізнаються, що водохреща – одне з улюблених свят. Будемо святити самі тепер свяченою водичкою свою квартирку і діточок, внучок всіх. Так що це веселий праздник, радісний. Всього доброго, здоров'я і вам, і всім. Визначаємо, як зазвичай, за традицією, святимо воду, радіємо святам. Це останнє свято цього різдвяного адвенту. Ми раді, що все так гарно проходить, що ми на кінець святкуємо за григоріанським календарем. І надіємося, що все у нас буде добре, війна закінчиться, воїни повернемося додому. Чудесно є свято. Як ви будете відзначати? Молитися треба, більше ніч. Молитися і дякувати Богу за те, що можна було прийти. За народними віруваннями, водохресна вода має очищувальну силу та може лікувати захворювання. Християни зберігають освячену воду в домівках до наступного водохреща.